Під супровід гучної музики та фейерверків у Житомирі здали в експлуатацію першу секцію житлового комплексу «Набережний квартал». Щасливі власники квартир рушили розглядати нові помешкання та планувати майбутній ремонт. Мешканці новобудови розповідають, «Набережний квартал» за доступну ціну пропонує безліч переваг порівняно зі старими будинками. Ми молода сім'я, ми дуже давно хотіли купити квартиру, але фінанси не дозволяли. Оскільки тут були дуже нормальные цены, то мы решили все-таки сделать этот шаг и приобрести жилье, даже когда оно еще было только на первых этапах постройки. Первый этаж был только. В конце концов, дождались очень рано. Сделали планировку под себя, такую, как хотели. Приехал, посмотрел, уже дом был готовый. Ну, в принципе, понравилось. И райончик неплохой. Ну, и как бы планировочка неплохая, кухня очень большая. Ну, в принципе, для детей, не для себя, для детей. У набережному кварталі розповідають, використання сучасних матеріалів та технологій дозволяє за короткий термін будувати якісне житло за привабливою ціною. За счет того, що ми по максимуму оптимізували всі процеси будівництва і витримали всі технології, ми строїмо і здаємо дома в кратчайші строки. Соответственно, це впливає на ціну квадратного метра жилья, а на сьогоднішній день, скажем так, очень болезненный вопрос. Начальник відділу продажів компанії «Набережний квартал» Валентин Кривопішин додає, мета компанії – забезпечити якомога більше людей якісним і доступним житлом. У Житомирі вже розпочалося будівництво нового житлового комплексу, у якому усі бажаючі можуть придбати квартиру з індивідуальним плануванням. Ми вже стартували, скажімо так, предлагати квартири в новому проєкті, який називається «Капучино». Ми зараз взяли новий об'єкт. Начинается этот объект, строительство начинается на улице Щерца, 99Б. Значит, сейчас на стадии закладки фундамента. Сдача объекта планируется на март месяц 2016 года, но, в принципе, учитывая все наши, как я говорил уже ранее, процессы оптимизации строительства, мы постараемся сдать объект до Нового года. Невдовзі набережний квартал являтиме собою сучасний комплекс трьох секцій з власною інфраструктурою, дитячим майданчиком та зоною для відпочинку. У компанії впевнені, сучасні будинки «Набережний квартал» зроблять Житомира справжнє європейське місто.